Вітаю всіх, хто зараз з нами. Програма «Сьогодні головне» в ефірі. У студії для вас працюють ведучі я, Анастасія Чичко, і моя колега Людмила Почкалець. Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про нові санітарні правила у школах, а у другій частині ефіру обговоримо основні причини пожеж у житловому секторі. Нагадаю, що мовою жестів наш ефір перекладає Надія Коцовська, і далі коротко про те, що покажемо сьогодні у програмі. Дороги від снігу. В області розчищали півсотні спецмашин. Чи вдалося все прибрати? Спалах коронавірусу зафіксували в одному з відділень університетської лікарні. Двоє тернополян, які понад десяток років колекціонують марки, стали срібними призерами національної виставки у Харкові. У Тернополі вулиці від снігу впродовж доби прибирали 22 спецмашини. Про це сьогодні розповіла начальниця міського відділу благоустрою Оксана Лобурак. Тож, чи вдалося комунальникам очистити всі вулиці та що про це кажуть тернополяни? Дивіться. Це вулиця Галицька у Тернополі. Тетяна Рудик цією вулицею повертається додому. Тротуари не почищені, ноги вже мокрі за 2 години, дорога не почищена, каналізація погано працює, всі бризкають на людей. Ніхто не прибирає вже, я тут третій рік живу на Ломоносова, то так третій рік і калабані тут є. Тернополянка Ганна Бідун йде до магазину. Справа в тому, що тут ні перейти, ні переїхати не годі. Ви бачите самі, це сьогодні не дощ. А як дощ, то ми тут топимося. Ми з двору не можемо вийти, ні хліба купити, ні нічого. Ні дороги нема, бо вона вся залята, ні тротуару немає. А це вулиця Паркова біля дитсадка. Дитина ноги моче. О, подивіться, які капці в дитини, які в мене. Я вважаю, що не є нормальні умови прибирання. Ось так виглядає тротуар на вулиці Весела. Вікторія Глущак із сином повертається з поліклініки. Зовсім не прибрано, ви самі бачите. Дуже багато снігу, каша з піском, ну нереально пройти. І слизько, звичайно, тому що така каша і ходити дуже важко. Навіть коли посипають піском, це просто суцільне болото і можна просто впасти, ногу зломити. Начальниця відділу благоустрою Тернополя Оксана Лобурак розповіла, чому не всі тротуари прибрали. Були задіяні вночі 17 одиниць техніки спеціалізованої, як на дороги, так і на тротуари. І на ранок виїхало ще додатково 5 одиниць техніки. Ну, проблема, можливо, в тому, що одночасно неможливо охопити всі території. В першу чергу ми очищаємо загальні вулиці, загального користування, а тоді вже техніка роз'їжджається по більш бічних вулицях. І тому, можливо, є нарікання мешканців саме на цих вулицях, що на ранок, на 8-му годину не були очищені в повному об'ємі вулиці. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі працюють 2 підрядні організації, які мають прибирати вулиці міста. Це товариство «Авакспров», за яким закріплено територію більшості мікрорайонів міста, та «Міськшляхрембуд», який прибирає мікрорайони Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовицю та об'їзну дорогу. На прибирання міста від снігу з міського бюджету виділили 60 мільйонів гривень, розповіла начальниця Тернопільського відділу благоустрою Оксана Лобурак. А ось так сьогодні виглядають дороги за межами Тернополя. Це відео наші кореспонденти відзняли на перехресті Тернопіль, Броди, Львів, Кременець. Що про розчищення доріг кажуть водії, з якими ми поспілкувалися. Дивіться. Зранку було не почищено, зараз погода почистила. А ранком і вчора вечором то катастрофа була. Носило по всій дорозі і в рів кидало. Трактором витягували. Я сам своїми очами бачив, що проїжджали спеціальний транспорт і зачищав, і піском скидав, так що все добре. За словами речниці служби автодоріг області Юлії Лебедюк, сьогодні дороги не чистили, бо, каже, не було потреби, а вчора їх розчищали 50 спецмашин. Також вчора на дорогах державного значення на кілька годин зупиняли вантажівки та автобуси, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод через погодні умови. Як повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басилига, за добу на дорогах області сталося 20 автомобільних аварій, в них ніхто не загинув, травмувалися 2 людей. Синоптик обласного гідрометцентру Володимир Царик каже, наступні 3 доби в області дощитиме, а на дорогах буде ожеледиця. 12 грудня
Область перебуватиме під впливом холодного атмосферного фронту від циклону з центром над Румунією. По області буде хмарно, вночі буде помірний, вдень місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Слабка ожеледь. На дорогах буде ожеледиця. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура впродовж доби буде від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. По місту очікуємо температуру від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Прогноз на 13-14 грудня. Буде хмарно, часом дощ, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура впродовж доби від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Керівники навчальних закладів Тернопільщини можуть самі вирішувати, чи впроваджувати канікули під час посилення карантину з 8 по 24 січня. Про це сьогодні розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, у цей період учні можуть навчатися дистанційно. Якщо навчальні заклади, керівники навчальних закладів бачать, що цих канікул для них забагато, під час локдауну можливе дистанційне навчання. Тобто ніхто не забороняє проводити дистанційне навчання, якщо це необхідно і потрібно розпочати навчальний процес. Що стосується дошкільних садків, то під час локдауну дані заклади освіти працюватимуть у звичному режимі, так як і вони працювали. Нагадаю, з 8 до 24 січня в Україні посилять карантинні обмеження. Постанову про це прийняв Кабмін, як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Перед тим, як прийняти таке рішення, порадилися з епідеміологами, представниками місцевої влади та бізнесу. Згідно з постановою, протягом 16 днів у січні, окрім заборони на проведення масових заходів, діятиме заборона на роботу кафе, ресторанів і барів, окрім доставки та замовлень на винос, кінотеатрів, фітнес-клубів і спортзалів, басейнів, театрів, а також торговельно-розважальних центрів і непродовольчих ринків. Заборонять роботу також усіх закладів освіти, окрім дитячих садків. Під час посиленого карантину їздитиме громадський транспорт, працюватимуть продуктові магазини, аптеки, банки, автозаправки, поштові оператори, готелі, а також перукарні та салони за попереднім записом. Також з 1 січня у школах Тернопільщини будуть впроваджувати нове меню. Його розробляють відповідно до рекомендацій Міністерств освіти та охорони здоров'я, розповіла Ольга Хома. Каже, цих рекомендацій мають дотримуватися і постачальники продуктів, і працівники їдалень усіх шкіл. У великій кількості закладів загальносередньої освіти були буфети, де продавались не тільки булочки, але і різні продукти харчування, які шкодять здоров'ю саме дітей. Так, вони люблять сухарики, так, вони люблять чіпси, але з 1 січня дані продукти, тобто сухарики, чіпси, мівіна, будуть заборонені і ряд інших будуть заборонені в продажі саме у закладах освіти. Також хочу зазначити, що буде заборонено у їдальнях використовувати напівфабрикати, і також м'ясні вироби, це саме стосується ковбас, сердельок, вареної ковбаси. За словами Ольги Хоми, якість продуктів у школах області перевірятиме Держпродспоживслужба. Меню також підбиратимуть учням відповідно до стану їхнього здоров'я, каже Ольга Хома. За її словами, оновлюватимуть також харчоблоки в їдальнях. Наразі закупили обладнання для 50 шкіл, а загалом, за її словами, в області 698 загальноосвітніх навчальних закладів. Ольга Хома вже приєдналася до нашої студії. Доброго вечора. Доброго вечора. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість зателефонувати і поставити запитання. Також нагадаю, що наш ефір можна почути на хвилях Українського радіо о 20:10. Отже, ми почули деякі основні зміни, які стосуються нового санітарного регламенту для шкіл. Чим це було зумовлено? Я думаю, що більша частина батьків, саме учнів у закладах загальносередньої освіти, завжди нарікали на якість харчування. І велика кількість дітей не мали бажання харчуватися у закладах загальносередньої освіти. Хочу наголосити, що це також залежало і від кухарів, які готували їжу. Якщо вона була несмачною, один раз, другий раз зрозуміло, що діти відмовлялися. Даним питанням зайнялася дружина президента Олена Зеленська, яка на сьогоднішній час
разом і спільно із групою Міністерства освіти, учасників Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я та громадського діяча, кухаря відомого Євгена Клопотенка, розробляють шкільне меню, яке використовуватиметься з 1 січня. Хочу наголосити, що це меню буде мати різний вибір, і саме у навчальному закладі повинні пробувати різні види, що саме дітям підходить і що діти хочуть їсти. Адже ми маємо розуміти, що продукти харчування, їжа не тільки має бути якісною, але і смачною. Також хочу наголосити, що над меню і саме санітарним регламентом працювала велика кількість лікарів, які вилучили з продуктів харчування, а саме з буфетів, які знаходяться у закладах освіти, ті продукти, які шкідливі, а саме ми неодноразово бачимо, що діти бігають за чіпсами, за сухариками. Інколи навіть спостерігаю, коли діти вживають суху мівіну, і вони говорять, що воно смачно. Але діти не задумуються і ще не усвідомлюють про те, що насправді воно шкодить їхньому здоров'ю. Тому такі продукти будуть заборонені у буфетах закладів загальносередньої освіти. Також хочу наголосити, що ніколи, напевно, що не розглядалося питання вмісту солі, цукру у продуктах, які споживають діти. Зараз буде визначено норма денна солі, цукру, кондитерських виробів. І це питання також буде врегульовано. Також ми неодноразово спостерігали, що до закладів як дошкільних, так і закладів загальносередньої освіти закуповували велику кількість напівфабрикатів. Це не тільки котлети, це і стосувалося, наприклад, вареників, пельменів, які закуповували. Це було набагато швидше, скажімо, і не розглядали питання щодо самого виготовлення у закладі. На сьогоднішній час це також заборонено. І з 1 січня заклади освіти зобов'язані уже, скажімо, м'ясні вироби чи рибні вироби робити самостійно у закладах загальносередньої освіти. Хочу наголосити і про те, що і надалі оновлюватимуться харчоблоки у закладах освіти. Цьогоріч оновлено обладнання у 51 закладі. Це сучасна техніка, яка не тільки є новою, але вона і є актуальною для того, щоб готувати якісні продукти харчування, які споживатимуть діти. Хочу і зазначити те, що кожен керівник навчального закладу, кухарі, які працюють у тому чи іншому приміщенні, кухні, самостійно визначали, яке необхідне їм обладнання. Тому хочу десь наголосити для керівників закладів освіти, людей, які працюють саме на кухні, щоб до цього процесу вони відносилися відповідально і розуміли, що в першу чергу їм необхідно. Адже, наприклад, коли ми розуміємо заборонено напівфабрикати, котлети, це має бути мелене м'ясо, і для того, щоб десь полегшити собі роботу, це розгляд електричних м'ясорубок, це парових шафів, де можна дійсно готувати якісні ті ж самі котлети, які не обсмажуються, а готуються чи на пару, чи печуться у духових шафах. А яким загалом має бути меню у школах, у шкільних їдальнях? І наскільки різнитиметься меню в одній їдальні і в іншій їдальні школи? Я думаю, що це уже на вибір, коли пробують декілька видів меню, так, і коли дітей запитують, чи їм це подобається, тобто кухар уже бачить. Адже ми маємо розуміти, що це примірне меню не буде тільки одного виду. Буде подано декілька пропозицій до примірного меню. І уже кухарі самі можуть це поєднувати, питатися у дітей, тобто робити певне опитування для того, щоб розуміти, що діти хочуть бачити у меню, що діти хочуть їсти, і щоб воно було насправді смачне. Але хочу наголосити і про те, що мають бути велика кількість овочів і фруктів, які необхідні і корисні для дітей. Разом з тим, ми маємо розуміти, що діти, крім каш, мають вживати білки, тобто це повинно бути і м'ясо, і риба, які дають можливість повноцінно розвиватися дитячому організму.
Пані Оля, також, як вже ми сказали нашим глядачам, меню розроблятиметься також до стану здоров'я тієї чи іншої дитини. Що для цього потрібно батькам зробити? Так, дійсно, ми маємо і звернути увагу на дітей, які мають особливі захворювання, і вони повинні споживати дієтичні продукти харчування. Адже сьогодні є велика кількість дітей, які не харчуються в закладах тільки через те, що по стану здоров'я вони не можуть вживати ту чи іншу продукцію. Тому батьки, знаючи особливості здоров'я своєї дитини, повинні у медичного працівника, дільничого лікаря, педіатра взяти довідку про те, що дитина хворіє таким-то захворюванням, дитині не рекомендовано вживати такі продукти, чи що рекомендовано дитині. І для дітей мають організовуватися відповідні дієт-столи, як ми називаємо це, і це харчування, тобто їжа, яку дитина споживатиме, відрізнятиметься від загалу те, що споживають усі діти. А якщо діти з релігійних чи інших міркувань не вживають конкретну їжу, то для них в шкільній їдальні повинна бути передбачена їжа, яку вони вживають? Ви знаєте, що кожну пропозицію батьків за їхньою заявою розглядається. Для цього є класні керівники, які приймають пропозиції від батьків. Свого досвіду знаю, що неодноразово спілкувалися на батьківських зборах, і якщо в батьків були певні вподобання чи розуміння того, що діти не вживають, як ви кажете, відповідно до певних релігій, чи м'яса, чи будь-чого іншого, тоді, звичайно, що прислухалися, і така дитина вже не їла того, чого вони не вживають. І також в новому санітарному регламенті зазначено про постачальників і про те, як вони визначатимуться. Тобто, хто за цим стежитиме, як вибиратимуть їх? Місцеві органи влади, як і тепер, проводять тендерні процедури щодо закупівлі продуктів харчування. Хочу зазначити, що для постачальників, які недобросовісно відносяться до тої продукції, яку вони постачають, штрафи, які накладатимуть, вони на сьогоднішній час набагато збільшаться. І я думаю, що це буде одним із стимулів для того, щоб постачальники відповідально до цього відносились. Хочу і зазначити той момент, що на сьогоднішній час обласною державною адміністрацією та Держспоживслужбою розробляється програма «Дітям Тернопільщини якісне харчування», де Держспоживслужба проводитиме аналізи тої продукції, яка постачається у заклади загальносередньої освіти. Це будуть непланові перевірки, де братимуть аналізи в першу чергу з молочних продуктів і визначатимуть їхню якість. Якщо це неякісна продукція, вона не відповідає ГОСТу, тоді з такими постачальниками розриватимуться договори і не буде відшкодування саме фінансової частини з того, що вони привезли. Тому я думаю, що кожен постачальник тепер в першу чергу буде думати, що він привіз і чи це насправді якісна продукція. Тобто ключовим залишається принцип здорового і збалансованого харчування. І все ж, хто стежитиме за тим, щоб правила були дотримані? В першу чергу ми маємо розуміти, що найбільша відповідальність – це лежить на керівниках навчальних закладів. Ми говоримо, що це уже не педагог, це менеджер закладу, який відповідає фактично за все. Це його є домівка, де він відповідає за здоров'я дітей, за надання якісних освітніх послуг і за надання якісного харчування. Адже безпосередньо керівник спілкується з постачальниками і приймають продукцію як кухарі, які є на кухні, так і керівник, який має подивитися, чи дійсно ця продукція якісна, чи вона не має побічних запахів і що вона добре і герметично упакована. Також мають відповідати і проводити певні перевірки місцеві органи влади, адже ми маємо розуміти, що з децентралізацією у всіх громадах, які на сьогоднішній час створені, з 1 січня функціонуватимуть нові відділи освіти, де будуть обрані керівники і, відповідно, спеціалісти, які відвідуватимуть свої ж навчальні заклади, також аналізуватимуть, що ж споживають діти. Якщо, припустимо, діти приходять додому і розповідають батькам, що не смачно в школі, що потрібно робити?
Я думаю, що вперше це звернутися до керівника. Насправді є дуже багато випадків, коли батьки, скаржачись на те, що погана якість продуктів харчування, погане готування, змінювали як постачальників, так і змінювали кухарів, і так і змінювали тих, хто надає послуги у їдальнях. Адже ми маємо розуміти, що не у всіх закладах освіти є, власне, кухарі, які працевлаштовані там, а є певні організації, які надають такі послуги. Тобто, я думаю, що в даному випадку батьки мають усі права для того, щоб також десь контролювати уже з 1 січня саме процес надання якісної, хорошої, калорійної і дійсно здорової їжі. Як ви вже зазначили, в період посиленого карантину, а це визначено Кабміном 8-24 січня, можна продовжувати навчання або ж переходити на канікули, продовжувати канікули. І все ж, що рекомендує управління освіти, і чи може рекомендувати? В нас традиційно на новорічні і різдвяні свята завжди були канікули. Так і цьогоріч це є незмінно, і такі канікули відбудуться. Але ми маємо розуміти, що вони не були такими довготривалими. Тобто навчальний процес розпочинався орієнтовно в одних з 11 січня, у когось з 14 січня, з 19 січня. Тобто, як місцеві органи влади і навчальні заклади склали собі навчальний план. Тобто, ми розуміємо, що до 24 січня це забагато, і десь розуміємо, що є у нас заклади освіти, які перебували на карантині, бо велика кількість дітей була хворих і педагогічних працівників, тобто навчальний процес не відбувався. Тут зрозуміло, що був певний збій, і таких довгих канікулів насправді розуміючи керівники навчальних закладів, розуміють, що вони не вичитають усі години, які необхідні для завершення навчального року. Тому Міністерство освіти вже наголосило про те, що якщо канікули тривають до 11-го, чи 14-го, чи 19-го, чи будь-якої іншої дати, то та частина локдауну, яка залишається, навчання проводиться дистанційно. А чи є зараз школи на ізоляції через значну кількість хворих на ковід? На сьогодні ми не маємо, але хочу зазначити, що два дні тому у нас було чотири заклади, які перебували на дистанційній формі навчання. Також в нас періодично бувають класи, які перебувають на дистанційному навчанні. На сьогоднішній час є окремі класи, які перебувають. Хочу зазначити, що кількість дітей і педагогічних працівників у нас кожного дня є. Обласний лабораторний центр нам кожного дня надає таку інформацію. І насправді цифра, якщо ми говоритимо з 1 вересня, вона надзвичайно висока. Але я хочу в цьому моменті наголосити, що важливе. Дуже багато батьків говорить про те, що діти не хворіють. Так, у нас, якщо по аналізу взяти, то від 1 вересня захворіло близько 3000 дітей на COVID-19, а педагогічних працівників майже 6000. Тобто ми говоримо про те, що старші люди, тобто педагогічні працівники, так, це ми говоримо про область. Це є надзвичайно високий показник, і ми кожного дня фіксуємо і 15, 25, і навіть більше, як 40 педагогічних працівників, які хворіють на добу. Але це ми говоримо про тих, які здали тести, і офіційно зафіксовано про те, що вони захворіли на COVID-19. Які умови залишаються діючими? Тобто, коли виявляється хворий вчитель, учні у школах, чи продовжує працювати такий навчальний заклад? У якому випадку ізоляції? В залежності від того, якщо педагогічний працівник мав у більшій частині класів години, тоді може піти увесь навчальний заклад на самоізоляцію. Якщо він мав у 2-3 класах, наприклад, години і спілкувався з дітьми, то йдуть відповідно ці класи. Якщо говоритимо про самих дітей, і дитина захворіла у тому чи іншому класі, тоді йде клас, де захворіла саме ця дитина на самоізоляцію, а інші класи працюють у штатному режимі. Зараз ця кількість, хочу сказати, десь зменшується. Уже і педагогічні працівники, і керівники навчальних закладів зрозуміли, що
має бути ізоляція класів, не повинні вони спілкуватися між собою, переходити з класу в клас. От тоді ми маємо заклади, де фактично захворюваності немає. Це поодиничні можуть бути десь випадки. Чи дотримуються у школах області правил карантину, якщо йдеться про масковий режим, дистанціювання, інші правила? Педагогічні працівники – так. Якщо ми навіть відвідуємо заклади, ми бачимо, що десь засоби знаходяться при вході у навчальний заклад, є у класах, десь у дітей менше вимагають саме масок під час перерви, але я хочу сказати, що є велика кількість батьків відповідальних саме у цьому питанні, і вони неодноразово наголошують, щоразу наголошують своїм дітям, що виходячи з класу, вони повинні одягати маску. І навіть є діти, які учні, які говорять про те, що це вже звиклий атрибут у їхньому гардеробі, і вони знають, що маска має бути при них. На уроках вони їх не використовують. Я дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, це була начальниця управління освіти і науки області Ольга Хома. Далі ми переходимо до новин. Спалах коронавірусу зафіксували в одному з відділень Тернопільської університетської лікарні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, наразі коронавірус підтвердили у 10 людей. Це і пацієнти, і медпрацівники відділення, каже епідеміолог. Якби банальна ситуація, була необхідність надання медичної допомоги хворим із відповідною патологією. Ну і таким чином відбулося занесення вірусу. Стежено 16 осіб. Всі заходи, які потрібні, вони здійснюються в даному випадку. Деякі хворі переведені в інші спеціалізовані для лікування ковіду людей, деякі хворі лишаються в університетській лікарні. Володимир Паничев каже, це 18-й спалах коронавірусу, який зафіксували епідеміологи на Тернопільщині від початку пандемії. За добу в області від коронавірусу померли 2 людини, каже епідеміолог. З його словами, у них були супутні захворювання. І 4-ту добу поспіль в області фіксують більше випадків одужання від COVID-19, ніж інфікування ним, каже Володимир Паничев. За його словами, видужали 385 людей, підтвердили хворобу у 280 жителів області. В Україні ж за добу 13514 нових випадків інфікування коронавірусом. Найбільше нових випадків в області у Тернополі. Там захворіли 103 людини, і найменше у Бучацькому і Підгаєцькому районах. У нас класична тенденція, коли кількість зареєстрованих лабораторно підтверджених випадків наростає з понеділка до четверга. Це пов'язано з об'ємами доставок. І, як правило, ситуація з зареєстрованими випадками за п'ятницю, суботу, неділю, понеділок є такою, що кількість випадків дещо менше, ніж в середині тижня. Загалом, каже Володимир Паничев, з початку пандемії в області коронавірус підтвердили у понад 30 тисяч людей, з них понад 25 тисяч уже видужали, померли 418 осіб в області, каже епідеміолог. Пожежу у селі Вілія Шумського району погасили, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, пожежники гасили вогонь близько 3 годин. Нагадаю, у Вілії загорілося приміщення агропромислового підприємства, де зберігають ємності із майже тонною дизельного палива. Площа пожежі була близько 1000 квадратних метрів. На момент прибуття рятувальників зайнялася одна ємність із пальним і згорів автомобіль. Ірина Крупа каже, ніхто не травмувався. У грудні на Тернопільщині рятувальники ліквідували 38 пожеж у житловому секторі, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій області. 8 грудня зайнялася квартира у багатоповерхівці на вулиці Дмитра Вишневецького у Тернополі. Які причини займань, будемо говорити далі. Гостя студії – речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Вітаю вас. Доброго дня. Насамперед переглянемо відеоматеріал, потім повернемося. Ось так виглядала квартира, в якій була пожежа о 10-й ранку. Вогонь вже погасили, але речі в квартирі продовжували тліти. Рятувальники піднімались по драбині та викидали речі власника, які заважали зайти в квартиру.
Володимир Гринтус – сусід власника квартири, яка горіла. От зайшов в квартиру, все в дому, все в кіптєві, все чорне. Сусід знизу вже десятиліттями збирає там сміття в себе. Недопалок у ліжку, от і наслідки. А це власник квартири Богдан Мартинів. Запах диму і закашлявся. Покаличу вже води набрати вже не цей, не встиг. Це неможливо, щоб був недопалок. Походу підпав. Богдан Мартинів розповів, що за речі викидають пожежники. Це особисте, знаєте, так от розрив сім'ї, майно дітей, майно сім'ї. Іван Замако – ще один сусід Богдана Мартинєва. Знаю цього сусіда, то от така з виду нормальна людина, а ото складає непотріб уже десятки років. І нема ніякої управи на нього. І боржник він по всіх інстанціях, і міліцію привлікав, всі в прокуратуру. Але всі розводять руками. Тягає оту всю непотребу вже в сусідній будинок. Видите ли добро. Які причини цієї пожежі встановить слідство? Про це повідомили у поліції області. Пані Ірино, все ж вас хочу запитати, все ж які подробиці цього випадку? Розкажіть, будь ласка, більше. Ця пожежа характерна тим, що сталася вона в надзвичайно захаращеній квартирі. Квартира однокімнатна, проте вона була вщент забита речами. Гасити такі пожежі є складно, тому що тління відбувається в глибину, і поки не викинете всього мотлуху, і поки не пролиєте повністю всі конструкції, то пожежу ліквідувати неможливо. Тому ліквідація цієї пожежі зайняла близько 5 годин. Виїхали рятувальники о 3:40, тобто вони виїхали серед ночі, і о 7:00 ранку вони ще були на місці. І навіть вони перебували дуже довго, тому що вони мусили розчистити всю квартиру. Зайняло багато часу і багато зусиль. Такі квартири часом нам приходиться, як то кажуть, ліквідовувати пожежі в таких квартирах, тому що бувають люди, які мають оцей синдром Плюшкіна. Це таке непереборне бажання зносити усе в свою квартиру і захаращувати житло. Це дуже небезпечно, тому що шляхи евакуації перекриваються. Та людина сама може не встигнути врятувати своє життя у випадку виникнення якоїсь надзвичайної ситуації. Ну і велика загроза для сусідів і для мешканців цього будинку, цілого будинку. Тому що при виникненні пожежі вона ліквідовується довго, страждають і сусідні квартири, верхні квартири будуть закіпчені, нижні квартири будуть затоплені. Тобто збитки і небезпека існує значна. Тобто ми бачили в сюжеті, коли рятувальники ліквідовували пожежу, викидали через вікна деякі речі непотрібні. Тобто справді це значно ускладнило процес гасіння? Звичайно. Таку рядову пожежу в однокімнатній квартирі можна ліквідувати за 20-30-40 хвилин. А з цією пожежею рятувальники мали справу понад 5 годин. Тобто велика кількість зусиль, матеріальних ресурсів, затрат, ну, відповідно, зростає небезпека. Для усіх. Які наслідки, зокрема, для цієї квартири? І чи не постраждали інші домівки? Інші квартири, звичайно, постраждали, тому що, як я вже сказала, верхні закіпчені, нижні затоплені. Тому наслідки тільки матеріальні, тому що людей все-таки врятували, люди не постраждали, людей попередили, щоб вони покинули свої домівки. І, відповідно, дякувати Богу, ніхто не постраждав на тій пожежі, окрім майна. Які ще пожежі трапилися, зокрема, у грудні, на Тернопільщині, в обласному центрі? І з чим вони пов'язані? Взагалі, якщо говорити про пожежі, які виникають от і на Тернопільщині, і в Україні, та, я думаю, у світі, звичайно, є питання сезонності виникнення тих пожеж. Навесні, влітку ми маємо більшу кількість пожеж на відкритій території. Починається опалювальний сезон, пожежі перекочовують у житловий сектор, в квартири, в будинки, де люди обігріваються і опалюють своє житло. Тому і у грудні, звичайно, ми зафіксували ріст кількості пожеж у житловому секторі. Це не обов'язково квартири, це господарські будівлі, прибудови. Багато було виїздів на горіння коменів, оскільки люди в сільській місцевості здебільшого опалюють своє житло твердим паливом, газ дорогий і все-таки всі шукають альтернативу. Було багато виїздів на
пожежі, пов'язані з опаленням будівель твердим паливом. Кіптєва, яка осідає на коминах, вона може загоратися, і таке і було, таке і траплялося, декілька пожеж ми таких теж ліквідовували. Що ще може стати причиною пожежі? Ну, звичайно, необережне використання відкритого вогню. Багато людей при користуванні відкритим вогнем не дотримуються правил безпеки, залишають відкритий вогонь без нагляду, свічки, лампи. І це може бути теж причиною пожеж. Коротке замикання електромережі. Якщо електромережа несправна, якщо вона там давно не обслуговувалася, якщо вона стара, а включити дуже багато електричних приладів, зараз прилади потужні, споживають велику кількість електроенергії, це може спричинити коротке замикання і як наслідок пожежу. Тобто електричні прилади, системи опалення, також їх потрібно регулярно перевіряти, перед опалювальним сезоном проходити технічний огляд. Чи це газовий котел, чи це на дровах, чи на електроенергії, він повинен обслуговуватися для того, щоб не спричинити пожежі. Ну і витяжки, димарі так само потрібно обслуговувати і перед початком опалювального сезону перевіряти. А чи фіксували ви пожежі через куріння в квартирі, в будинку? Так. І такі пожежі в нас також трапляються. І якщо подивитися на статистику смертності людей під час пожеж, то куріння в ліжку все-таки являється такою одною з основних причин. Особливо в стані алкогольного сп'яніння, коли люди так, кажуть, не дуже адекватно сприймають реальність, вони можуть задрімати, вони можуть заснути, а цигарка чи недопалок падає на постіль починає тліти. І от такою характерною ознакою таких пожеж є те, що значних збитків матеріальних вони не завдають. Тліє постіль, вигорає все повітря, яке є в будинку, і пожежа сама собою припиняється. Пошкоджена тільки от частина майна, яка встигла зітліти, і, на жаль, ми знаходимо загиблого чоловіка, який палив. Тут, особливо така сумна є статистика цього річ. В нас з початку року загинуло 25 людей у вогні. І більшість з них дійсно через куріння в ліжку і в нетверезому стані. А чи фіксувалися трагічні випадки в осінньо-зимовий період цього року? І чи постраждалі загалом були? Так. Ми мали на минулому тижні дві пожежі із загиблими людьми. І також ми підозрюємо, що це трапилося через куріння в нетверезому стані або через використання відкритого вогню. Так. Тобто куріння – це також це те, що можна виокремити як причину, що становить найбільшою небезпекою. Які ще є причини? Ну, господарські будівлі загораються через використання там пічного опалення. Люди готують їжу для тварин в господарських будівлях, залишають без нагляду. І от коли там покидаєте, наприклад, якусь піч, і там вариться їжа, відповідно, може і іскра випасти. І то такі є причинами пожеж у господарських будівлях. Або електромережа, або відкритий вогонь. Ну, тобто причин є, як кажуть, не так багато, але вони повторяються і вони все одно спричиняють пожежі через те, що ну, не всі люди дотримуються правил пожежної безпеки і не всі люди вірять, що от з ними може таке статися. Знаєте, переважно ми усі такі схильні думати, що все погане стається з кимось іншим. І ми легковажимо. В більшості випадків це минає, як то кажуть, успішно, нічого не сталося, там зварилася там десь в коморі їжа для тварини, встиг побачити, забрав. Тобто, коли ті самі дії не призводять до пожежі, то людина втрачає пильність, і людина продовжує це робити. Також так само електромережа. Ну як, користувався 30 років одною переноскою, завжди вмикав всі електричні прилади, і все було добре, а тут чомусь воно взяло і коротнуло. Ми ніколи не можемо знати, коли це станеться. Тому про це треба дбати заздалегідь. І прислухатися до порад рятувальників, там читати час від часу правила безпеки, нагадувати собі, вони є в нас на сайті. Є рубрика «Бетка безпеки», там можна побачити все, чого потрібно дотримуватись. Зокрема, зараз… Які правила безпеки є ключовими, яких необхідно дотримуватися?
Ну, ми вже наголосили на тому, що електромережа, відкритий вогонь. Також ми ще не згадали, що обов'язково потрібно привчати дітей поводитися безпечно. Діти повинні знати, що не можна гратися відкритим вогнем, сірниками, легкозаймистими речовинами. Ну, а дорослі повинні знати, що дітей не можна залишати без нагляду. Тому що все-таки всі діти – це дослідники, і їм захочеться дослідити і спробувати щось нове, і вони, звичайно, граючись, можуть спричинити пожежу. От, може, ви зустрічали таку інформацію, на Львівщині двохрічний хлопчик, граючись з сірниками, підпалив на собі одяг, і від отриманих травм він загинув. Тобто він залишився без нагляду дорослих, і от така дитяча цікавість призвела до трагедії. Тому дітей потрібно обов'язково пильнувати ретельно, ну і старші люди. Дуже в нас часто виникають пожежі в оселях престарілих громадян. Старенькі не завжди, як то кажуть, мають таку реакцію, не завжди мають пильність до свого побуту. Вони можуть так забутися, можуть просто зігнорувати якісь правила безпеки, можуть десь залишити свічку непогашену, можуть десь кинути сірник. Тому старшим людям також потрібно нагадувати правила безпеки. Ну, а зараз, напередодні новорічних і різдвяних свят, можна виокремити такою, знаєте, червоною лінією використання гірлянд, використання піротехніки, використання відкритого вогню під час святкувань. Усі люблять свічки красиві, усі люблять різні декорації. Зараз є дуже багато в продажі електричних прикрас, гірлянд, якісь там олені, зайчики, все, що підключається до електромережі. Якщо ці речі залишити без нагляду, вони можуть спричинити пожежу. Потрібно обов'язково ретельно вибирати при купівлі таких речей, чи це є ліцензована фірма, чи це є десь там, як то кажуть, таке кустарне виробництво, де просто не виконані вимоги під час от самого там конструювання чи вироблення тієї гірлянди. Там же ж мусять бути певні вимоги, мусить бути товщина кабелю, мусить бути з'єднання відповідні. Якщо це якісна гірлянда, її безпечно використовувати, а якщо вона дешева, відповідно десь там зроблена підпільно, вона може спричинити пожежу і завдати великих збитків. Фіксувалися випадки пожежі минулого періоду різдвяного? Так, ми час від часу виїжджаємо на пожежі, які спричиняє саме така передноворічна, я б навіть сказала, і піротехніка, і оці прикраси електричні. Вони не завжди якісні, але, звичайно, вони приносять відповідний настрій новорічний, їх хочеться використовувати. Просто я завжди нагадую нашим громадянам, що це робити потрібно безпечно. Потішилися, виключайте, не залишайте це в квартирі без нагляду. А цілодобово не варто залишати, щоб і вночі були включені гірлянди? Абсолютно ні, тому що перегрівається електромережа, і ви не можете передбачити, коли вона от може заіскрити. І якщо ви є присутні при цьому, елементарно ліквідовуєте таку пожежу. Витягаєте з розетки, може маєте вогнегасник вдома, не маєте, то тканиною, пледом, ковдрою накрити, припинити доступ повітря до джерела вогню, і все, і немає ніякого клопоту. Але якщо ви це залишили вімкнутим і пішли з дому, то, відповідно, коли ви повернетеся, то застанете, кажуть, вигорілу квартиру, не дай Бог. Тому також хочу запитати, наскільки є ресурсно-затратним гасіння пожеж у житловому секторі? Ну, є, як то кажуть, різні пожежі різного рангу, різної складності, і залежить це все від того, наскільки масштабна пожежа, наскільки багато техніки ми використовуємо при гасінні пожежі, яка поверховість, де ця пожежа виникла. Якщо перший, другий поверх, відповідно, менше техніки, менше затрат. Якщо поверховість вище третього поверху, їде автодрабина, їде більша кількість техніки, відповідно, воно виходить для держави дорожче. Ну, житловий сектор, я кажу, добрий тим, що переважній більшості там є вододжерела. Для нас легшим є те, що ми можемо підключитися до гідранту, ми маємо де брати воду. Бо весна-літо, коли ми ліквідовуємо велику кількість пожеж на відкритій території, вони ускладнені тим, що ми для дозаправки водою долаємо значну відстань. І це, відповідно, затрати і пального, і ресурсу. У Тернополі, у населених пунктах все-таки місцеві органи самоврядування докладають зусиль, можливо, там не 100% достатньо, але все-таки є вододжерела, є пожежні гідранти, і ми маємо змогу
безперебійно отримувати доступ до води для цілей пожежогасіння. Ну, це все-таки допомагає нам ліквідовувати пожежі швидше і якісніше. Якщо вже сталася пожежа, що потрібно зробити насамперед, а чого не варто робити взагалом? Насамперед ви повинні опанувати себе і не панікувати. Подивитися, наскільки великі масштаби загорання. Якщо це щось незначне і ви можете це ліквідувати самотужки, звичайно, не зволікайте. Маєте вогнегасник, дуже бажано мати вогнегасник вдома, скористайтесь ним, це найлегший спосіб ліквідувати пожежу. Якщо ні, то будь-яка тканина, коц, ковдра, яку змочити можна, накрити осередок пожежі. Якщо дійсно ви вже бачите, що масштаби досить значні, можете взяти документи, цінні речі, беріть. І зразу покидайте місце пожежі. Тому що все-таки нема нічого ціннішого за людське життя. Яке би там майно не було під ризиком, все одно ваше життя і життя близьких, рідних найважливіше. Виходите з квартири, з будинку, де сталася пожежа, набирайте 101. Чітко мусите вказати адресу, без паніки, спокійно. Сказали адресу, сказали, де трапилася пожежа, що горить. Там, можливо, треба пояснити під'їзд, куди рятувальники мають прибути. І повідомляйте, звичайно, сусідів, якщо є хтось поблизу ваших квартир. Постукати потрібно до сусідів, щоб всі вийшли, тому що дуже швидко наповнюється будинок їдким димом, він є отруйним, щоб ніхто не постраждав. Попередили сусідів, знайомих, забрали всіх людей, якщо є літні люди, якщо є діти, їх всіх треба вивести на вулицю і очікувати приїзду рятувальників. Ми завжди рекомендуємо зустріти рятувальників, щоб допомогти їм добратися до місця пожежі, зустріти їх на початку вулиці, попросити сусідів, щоб вибігти, щоб показали, куди їхати. Ну, зараз нема таких проблем з добиранням до місця пожежі, тому що все-таки рятувальники дуже добре знають свої райони виїзду, мають планшети, мають навігатори, тому швидко прибувають. Таких проблем нема, щоб там пояснювати дорогу. Але на всякий випадок, звичайно, можете. Ну, якщо є постраждалі, комусь погано, хтось надихався диму, автоматично потрібно викликати швидку допомогу, щоб отримати першу медичну допомогу. Самому пробувати гасити можна? Ну так, я сказала, якщо ви маєте силу, маєте певні вміння і навики, і пожежа не набула таких великих масштабів, то звичайно. Але є ризики для людини, і що не варто робити, щоб не загинути під час гасіння? Є, звичайно, ризик. І постраждати. Так, є, звичайно, ризик і надихатися диму, отримати отруєння, і отримати опіки, отримати там тепловий удар, тому ви повинні зважати на свої сили. От, якщо бачите, що є така загроза, що вам погано, що ви не справуєтеся, то, звичайно, що краще покинути приміщення, покинути і чекати на професіоналів. Дуже я би рекомендувала усім мати вогнегасники в будинку, в квартирах, знати і вміти, як ними користуватися. Це, як правило, первинні засоби пожежогасіння можуть мінімізувати наслідки цієї пожежі. Відповідно, менше майна вашого постраждає, ви швидше пожежу ліквідуєте. Ну, але якщо все-таки це все виходить з-під контролю, то доручіть цю справу фахівцям, а самі дбайте за своє здоров'я. За своїх рідних. І рідних, так. Всіх вивезти, чекати на вулиці. Все-таки найважливіше – це людське життя. А майно можна надбати знову. Дякую вам, що приєдналися до нашої розмови. Нагадаю, це була речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Настю, далі тобі слово. Двоє тернополян стали призерами національної філателістичної виставки у Харкові. Юрій Ковальков – марка колекціонує з дитинства, а Юрій Заблоцький – понад 10 років. За свої експонати на виставці здобули срібло, що представили, Ірина Терлюк бачила. Це філателіст Юрій Ковальков, колишній держслужбовець із 20-річним досвідом. Зараз на пенсії. Каже, у його колекції понад 50 альбомів із марками. Він розповідає, що на національній виставці представив експонат «Польські лауреати премії Нобеля». Це 80 аркушів з марками, присвяченими громадянам Польщі, які отримали Нобелівську премію. Їх було семеро, розповідає філателіст. Він показує марки та листівки, випущені у 1980-х роках, присвячені Марії Складовській-Кюрі. Ця вчена, каже Юрій Ковальков, єдина, хто двічі отримав Нобелівську премію, а саме у галузях фізики та хімії. У 1891 році Марія Кюрі приїхала в Париж на навчання. І ось я знайшов поштову листівку Франції, погашену
саме тим періодом. Окремі держави випускають поштовий блок, також присвячений 100-річчю Нобелівської премії Марі Кюрі, ще випущений блок, так званий «Чорнодрук». Це вже колекційна продукція. А це, каже Юрій Ковальков, аркуш, на якому марки присвячені лауреату Нобелівської премії у галузі хімії Роалду Гофману. Він народився в Золочеві, наш земляк. Ми з ним листуємося вже протягом 20 років. Ось на цьому аркуші, власне, розміщений лист, написаний мені. Марка, присвячена йому, вийшла в Україні в серії лауреатів Нобелівської премії. Це сама марка і її різновид покору, ну і візитка Роалда Гофмана з його автографом. Юрій Заблоцький – доброволець, який обороняв Донецький аеропорт. На філателістичній виставці у Харкові, каже, представив власний експонат «Російсько-українська війна. Відбиток філателії». Ось вам марка з Донецьким аеропортом. Ви знаєте, що від нього там лишилося. Це в 2012-му під час відкриття Донецького аеропорту була вийшла марка. Захисникам Донецького аеропорту присвячена марка, а також монета. Це монета захисникам Донецького аеропорту, а це монета День українського добровольця. Ця марка розповідає про бійця. Це вже не марка, це є купон з боку, на якому зображена вежа. От вежа – це було дві найбільш такі тяжкі позиції. Це вежа в аеропорту, звідки велося спостереження і можна було коректувати вогонь. І друга в селі Піски називалося Днебо. Це шахта і найвища позиція. Це були найбільш обстрілювані позиції. Чоловік розповідає, що за 5 років на війні отримав 1500 конвертів. Увесь цей час збирав марки. Марочка випущена в Новій Зеландії, присвячена подіям в Україні, на якій зображений Шевченко шиною. Також автографи Підгрушної під час цих подій, вона синьо-жовтим прапором в Сочі, в Росії виступала. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Національна філателістична виставка України відбувається раз на 2 роки, каже Юрій Ковальков. З його словами, цього року участь взяли понад 120 осіб, серед них 9 тернополян. Вони здобули 5 срібних і 3 бронзові медалі. Це була програма «Сьогодні головне». Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:40. Побачимось.